Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Очікуємо з вами на черговий раунд американо-російських перемовин в Майамі на цих вихідних. Представництво там буде, як завжди, на рівні бізнесу. Навіть, можливо сказати, кланового бізнесу. Результат цих перемовин для нас, я думаю, буде доволі передбачливий, враховуючи вчорашню дискусію на саміті ЄС у Брюсселі. Росіяни недавно правильно вважали західних підприємців легкою здобиччю для себе. І пан Вітков тут не виключення, разом із його напарником, босом та новою стратегією нацбезпеки. Тепер акцент зміщується на двосторонні домовленості або персональні канали та серію блискавичних бізнес-угод. Класичною дипломатією тут уже і не пахне, так би мовити. Нічого особистого, тільки бізнес. Нам з вами потрібно зрозуміти, як діяти в таких умовах, нових умовах, коли пріоритетами стають влада, особисті стосунки та лідерство однієї людини. І це не інституції, коаліції чи ідеологічні принципи. Хочемо ми цього чи не хочемо. Європа та ми працюємо на старому класичному дипломатичному треці. А тут новий трек – бізнесовий. Ці два треки, вони фактично не пересікаються між собою. Наше розуміння мирних перемовин, воно базується на зовсім інших підходах, ніж американо-російське. Від цього і очікування та результати будуть різними. Про це я хочу поговорити більш детальніше у моєму сьогоднішньому відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Тоді мені вдасться активніше просувати мої думки та оцінки щодо сучасних міжнародних процесів та подій. Попри всю риторику про зло капіталізму, радянські лідери досить часто знаходили спільну мову із західними бізнесменами. Передусім у протидії будь-чому, що могло завадити торгівлі між Сходом та Заходом. Цю практику успішно перейняли й сучасні російські кланові політичні еліти, якщо їх можливо так назвати. Для росіян зараз та їх союзників у Європі, а їх так можливо назвати, справи на підйомі. Частина більш широкої бізнес-угоди починає спрацьовувати. Особливо, коли мова йде про рятування російських заморожених активів, які стають складовою американо-російського мирного бізнес-проєкту. Вчорашній саміт Європейського Союзу це підтвердив та показав, хто ж є господарем в Європі. Це був тест для Європи та Трампа. Чи зможе він її розділити та тримати під контролем? Тепер не тільки безпековим, а й фінансовим. І Трамп зміг. Ставка його на своїх прибічників, європейських правих радикалів, вона спрацювала. Італія, Чехія, Словаччина та Угорщина зробили свою чорну справу. І, мабуть, робитимуть її далі. Європа кошти для нас знайшла, про що я говорив і раніше. Але Росія залишилася непокараною. Отут головний факт. Російський мир в дії, так би мовити. Путін добре розуміє, що бізнесмени зазвичай не надто переймаються моральними питаннями, а надають перевагу прибутку над абстрактними поняттями на кшталт миру. Саме тому Кремль апелює до корпоративного мислення адміністрації Трампа, наголошуючи на економічних вигодах, які отримують Сполучені Штати, а точніше, добре пов'язані з Білим домом бізнесмени, якщо конфлікт буде швидко завершено на російських умовах. Тепер це називається духом Анкориджа. Бізнес не використовує дипломатію як таку. Класична дипломатія – це прерогатива держави та державного підходу загалом. Її уникають і ведуть переговори кланово, фактично неформально. Це так звана дипломатія другого треку. Але будь-які мирні угоди, щоб вони відбулися, для них необхідно зняти санкції. І це зняття санкцій для Росії, воно є життєво необхідним. Заради цього Вітков і не обходить звичайні дипломатичні канали, часто відмовляючись координувати дії з європейськими союзниками, ніби через надмірну громісткість та незручність захищених каналів зв'язку. Ймовірно, ця ж недбалість щодо безпеки призвела до перехоплення та витоку його розмови з Ушаковим. Подібні заяви демонструють відсутність у Віткофа дипломатичного досвіду та підживлюють російські наративи про те, що саме Зеленський є перешкодою для миру. Перед переговорами в Москві цього місяця Путін заявив, що зустрічається з Віткофом і Кушнером, бо дії європейських країн спрямовані лише на одне – повністю заблокувати цей мирний процес. І такий переговорний трек зберігатиметься і надалі. Ідея про те, що країни, які торгують одна з одною, не воюють, вона є старою і хибною. І фактично не відповідає дійсності. Ця ідея споріднена з дуже американським і дуже республіканським переконанням, що державою найкраще керувати як бізнесом,
І це помилковий підхід, який простежується у всіх популістських заявах Трампа, починаючи ще з 80-х років і дотепер. Як і ця традиція зовнішньополітичного реалізму, з якої вона походить. Цей технократичний, надміру раціональний світогляд, він не залишає місця для моралі чи ідеології міжнародних відносин. Тепер виходить так, що команда жорстких бізнесменів, які пишаються своїми переговорними навичками, вона фактично чинить непропорційний тиск на жертву конфлікту, пробачаючи агресора. У кращому разі, вони вважають, що обидві сторони однаково винні, і що Сполучені Штати не повинні ставати на бік прозахідної демократії, хай і недосконалої, яка чинить спротив послідовно антиамериканському авторитарному противнику. Росія зі свого боку свідомо уникає класичних контактів на дипломатичному рівні, використовуючи для досягнення своїх цілей послуги представників ніби російських бізнес-еліт, еліт кланових. Все це вкладається в розуміння початку нової ери міждержавних відносин. Це ера, де правлячі сімейні клани перебирають на себе всі повноваження держави. Але насправді це не сімейні клани в їх чистому російському розумінні. Це знову хитрощі Москви, перевірені на старій радянській схемі. Нічого нового вони не видумують, просто рухаються по вже протореному шляху. Поняття бізнес-миру повністю вкладається у російську теорію миру, який стає тотожним поняттю «руський мир». Більш детальніше про цю теорію я розповім у наступному відео. Дякую всім, мирного нам з вами неба та до нових зустрічей на моєму каналі.